Готуємо смачну вечерю. Беремо скумбрію холодного копчення. 256 гривень, дві штучки. От такі вони. А, просто красота. Ой. Значить, нарізаємо гарненько. Як ви нарізаєте? Тоненько, товстенько, кому як подобається. Нарізали. Цибульку нарізаємо кружочками, засипаємо сюди сіль, цукор, уксус і заливаємо кип'ятком. Швидкого маринування називається цибуля. Хлібчик нарізали, трьох сортов хліб. І розкладаємо це все гарненько на мисочку, якщо ви бажаєте ікру червону, чорну щуку, пишіть мені в особисті повідомлення, а також картопля на кікулерацькі жовтні з листя в наявності. Квіти на опти поштучно, сон трава є на опт по 15, по 25 гривень. Кому треба, пишіть. Гортензія широколиста. 16 різних сортів, уявляєте?